Хотілося б також запитати от представника Української православної церкви з приводу всіх тих підготовчих моментів, яких ми маємо перед Великоднем, Тому що ми розуміємо, що насправді для вірян, так для християн, великдень так, це по суті один день, а підготовка до великодня розтягується на тривалу кількість часу. Дуже багато вірян дуже ревно ходять до церкви в цей період, дотримуються посту. Так, це і е, е, наші батьки, і молодше покоління, можливо, десь в меншій мірі, так, але е, люди скромні в харчуванні, люди намагаються бути скромними у. Своїх думках ходити до церкви, і є в нас вартна неділя, так і також люди йдуть до церкви молитися. Ось цей підготовчий момент, як він буде цього разу відбуватися, якщо до церкви йти не рекомендують. Так вербу, я так розумію, також не будемо святити в церкві як зазвичай. А як воно буде? Як святити так? Откидочки ви дуже правильно задали запитання, бо тому, що е, ми бачимо там президентську програму, там великий дома маємо купу запитань, як святити Пасху. Але всі забувають сенс, забувають те, з чим повинні прийти до Великодня. І тут ви якраз просто, от, як то кажуть, десяточку. Е -е, зрозумійте, людина повинна себе підготувати, власне, підготувати свою душу, свою свідомість до зустрічі з Воскресним Христом, до зустрічі з тим подвигом і тим даром життя вічного, який дав нам Христос. І якраз от е, я зараз підтримую ця юстина. Він дуже гарно сказав, і в принципі, це я думаю, в, в думках у кожного священника. І я навіть цієї неділі, розпочавши трансляції зі свого храму, е, так само говорив: е, якщо Господь нам допустив таке випробування, то воно є не, не є даремне. Ми якраз е, тепер навчимось напевно цінити час, навчимось цінити. Можливість е, е, сповіді не так, як раніше, тому що всі йдуть, і я піду, бо так треба, а тому, що дійсно в душі накипіло. І от коли ми з повною, повним усвідомленням прийдемо до храму, це буде набагато дорогоцінніше. Що стосується е, самих правил відвідин, тепер так, у нас є обмеження, але щодня усі храми відкриті. Я розповім вам, як в мене є на парафії. У мене щодня храм відкритий. По попередньому запису приходить 10 чоловік, яких я сповідаю з собою і причищаю. На другий день так само процедура. Тобто, ми не відтягуємо на останній тиждень, коли всі згадають, що ой, ми щось пропустили і забули, нам потрібно бігом до храму. Тобто, ми поступово щодня людей готуємо до цього свята, що стосується верби. Чи освячення кошиків ніколи це не було проблемою, і я думаю, що і в цьому році це не буде проблемою, оскільки завжди освячувались кошики протягом цілого дня в суботу, страсну перед Великоднем, і точно так само можна буде це зробити і в цьому році, коли а як вже ж хода довкола церкви, і коли освячують кошики довіряни, Ні, під час під час богослужіння, богослужіння буде відбуватися е, з обмеженою якби об, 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 обмежувальними мірами? Тобто буде священик, будуть хористи, будуть вівтарники і, і все. Будьваю, 에... хористів буде до десяти? Так. Але я маю на увазі, що освячення кошиків відбувається до богослужіння, тобто протягом цілого дня. Якщо ми раніше там, збирали людей в храмі, там, чекали, поки там збереться якась певна кількість і е, окроплювали кошики. Цьому році ми можемо це зробити так на вулиці, як е, і в усіх церквах це рекомендують, і можемо збирати менше навіть десяти людей на подвір'ї і відпускати людей. Тобто, там перед телевізором не треба робити і згадувати радянські часи з зарядженням води, як то кажуть. Але е, е, тобто це є можливо точно так само і з вербою. Храми є відкриті. Священники зараз усі. Усюди розуміють, що є потреба церкви для душ людей, і ми, як і лікарні, працюємо в посиленому режимі. Ми е, можли, робимо все можливе для того, щоб люди могли прийти і приватно помолитися. Це означає, що якщо на службі нам дозволено 10 осіб в храм запустити, це не означає, що служба закінчилася, храм закрили, і всі решта, якби не беруть участі в молитві. Ні. Хтось молиться онлайн вдома. А хтось, якщо така душа потребує, може прийти, але може прийти поза службою. І храми є відчинені, храми є. В храмах є священики, які готові прийняти сповідь і причастити будь-який час. Головне, щоб людина була душевно готова. Що стосується підготовки, якби, ну, дійсно це час особливий для того, щоб ми навчили. Навчилися цінити. цінити те, що ми не цінили десятки років. Храми були завжди відчинені, і ми завжди якось це переносили на потім. А от тепер, напевно, нас це навчить, що цей час потрібно цінити. Що якщо храм відкритий, треба до нього йти і рятувати свою душу. Я говорю вже в часи поза карантином, я вже дивлюсь наперед. Крім цього, потрібно навчитися цінити один одного в сім'ях, тому що знаєте, дуже було зручно раніше. Зранку всі розійшлися на роботу дітей відправили в школу ввечері. Зустрілися. Привіт, привіт! І кожен в свій планшет, телефон, ноутбук, телевізор. І на цьому все спілкування закінчувалося. От тепер люди мають навчитися цінити. А потім, знаєте, не раз на похороні бачиш, як люди плачуть, а чому вже плакати потім? Плакати потрібно зараз, поки ми живемо і не цінимо цей час, і не приділяємо цей час ближньому. І якщо Господь нам зараз допустив таке випробування, то ми маємо його використати максимально максимально для користі і навчитися цінити. Те, чого ми не цінили раніше. А все решта, що стосується церковних обрядів, повірте, храми будуть готові усі, я думаю, для того, щоб і сповідь прийняти, для того, щоб окропити, освятити чи то вербу, чи то кошик. Тому що, знаєте, сьогодні дуже всі задаються запитанням, як посвятити кошик, ну ніхто не задає запитання, а де його купити. Тобто магазини ніхто не боїться йти, а в церкву бояться. То може таки треба нам свідомість нашу трошки переформатувати.